Motorola Edge 50 Pro, Realme 12 Pro Plus, Galaxy S21 FE – це єдині смартфони в бюджеті до $400, які пропонують чесний трьохкратний оптичний зум. Хотів я на такій ексклюзивній ноті розпочати відео, але трішки запізнився. Справа в тому, що над порівнянням я працював восени, а півроку у світі електроніки – це ого-го. Motorola вже випустила модель Edge 50 Neo, на підході вже Realme 14 Pro Plus, а ще Nothing Phone 3A Pro неочікувано для всіх отримав потужний телеоб'єктив. Але останні два телефони на старті продаж будуть коштувати явно більше, ніж $400, ми їх поки відкидаємо. А у Edge 50 Neo набір камер майже ідентичний до прошки, так що наша трійця все ще актуальна. Зазвичай порівняння починають з основних камер, але давайте в першу чергу з'ясуємо, який смартфон отримає титул кращого кишенькового бінокля. Ліворуч у нас завжди буде Motorola, по центру Realme, праворуч Samsung, а приближувати будемо ось до цього об'єкта. 1X, 3X, 5X, 10X. Думаю, далі приближувати вже немає сенсу, все і так зрозуміло. На першому місці Realme, на другому Motorola, на третьому Samsung. Ну і повернемось на ультраширик, щоб ви розуміли реальну відстань до об'єкта. А ось ще один сценарій. Ви знаходитесь на 4-му поверсі ТРЦ і хочете дізнатись, скільки коштує лате в ось цьому кафе на першому поверсі. Ну, що тут скажеш? Samsung з цим вам явно не допоможе. На Motorola більш-менш щось можна розгледіти, а ось на Realme все читається досить легко. Отже, титул кращого бінокля в кишені заслужено отримає 12 Pro Plus. Але якщо при нормальному освітленні ми просто фотографуємо на 3X, а не 30X, то різниця в деталізації не суттєва. Та навіть вночі все близько, ось слово телефон всюди добре читається. Але як тільки переміщаємось в темне місце, то тут перевага Realme стає очевидною. Фото по центру наче з зовсім іншої ліги. А в чому ж секрет? А секрет в тому, що Realme встановили не просто якийсь там телеоб'єктив, а перископічний модуль з великим сенсором. Як результат, камера поглинає більше світла вночі. Домінує Realme і при 6X, коли задіяний внутрішньосенсорний зум. Деталізація тут просто шикарна. Хоча по кольорам Motorola і Samsung мені подобається більше. На будівлю падало проміння теплого вечірнього сонця. І взагалі, захід сонця то стихія Samsung. В цю пору доби він видає найбільш атмосферні знімки. HDR відпрацював на відмінно. Картину всують лише фіолетові хроматичні аберації, але це дрібниця в порівнянні з артефактами ліворуч. Якщо ви думаєте, що телеоб'єктив Realme такий бездоганний, то не поспішайте з висновками. По-перше, в цій сцені він і експозицію занизив, і з яскравим небом не впорався. А другий мінус – дивні артефакти при контровому освітленні. Чи це наслідки шумодаву, чи крива робота HDR, я навіть не знаю, як цю розсипчастість класифікувати. Тому для публікації в сторіс я би обрав найбільш атмосферну фотку з Samsung, незважаючи на те, що по деталізації він найслабший. А ще, ось в цій сцені, Samsung єдиний, хто зміг більш-менш точно передати колір ліхтаря. Ну добре, до телеоб'єктивів ми ще повернемось, коли будемо робити портрети, а зараз перейдемо до основних камер. На папері Motorola і Realme повинні знищувати Samsung. А що по факту? А по факту нічого подібного. Ось в цій сцені навпаки. Samsung – єдиний смартфон, у якого надпис «телефон» хоча б якось читається. Звісно, якщо ввімкнути на Motorola та Realme режими 50 Мп, то да, різниця буде в їх користь, але якщо ми кажемо про стандартний 12 мегапіксельний режим, то це плюс-мінус один рівень. За великим рахунком різниця полягає в кольорах і роботі HDR. Давайте почнемо з Realme. Realme видає найбільш, як би сказати, нейтральну, іноді навіть прісну картинку.
Так, вона відображає реальність, але в деяких ситуаціях хочеться зафіксувати красу одним натисканням, а не потім щось там десь докручувати в редакторі. І це стосується не тільки пейзажів. Чому ось, наприклад, ліворуч і праворуч кава виглядає ароматно, а по центру якась жижа. А от за що Realme величезний лайк, так це за відсутність перешарпу. Приблизимо центральне фото, і як же м'яко і натурально виглядає картинка. У Motorola з деталізацією також все окей, але вже помітний перешарп. А у Samsung в цій сцені взагалі якась каша. Але якщо у вас в пріоритеті атмосферність, це вам точно до Samsung. І мова не лише про захід сонця. Ось, наприклад, лише на фото праворуч передано тепле світло, в той час як Motorola і Realme намагались нейтралізувати баланс білого. На жаль, жоден смартфон не в змозі передати цей шикарний аромат. Якщо ви полюбляєте свічки та різні товари для затишку, звертайтесь до Яни, підтримайте молоду українську майстриню. Це моя щира рекомендація. З Samsung розібрались, свічками похизувався, когось ми забули. А, точно, Motorola. І не тому, що все печально, а навпаки, вона мовчки виконує те, що від неї очікують. Окрім перебору шарпінгом, в мене 0 зауважень. По кольорам Motorola ближче до Samsung, ніж до Realme. Фото прикрашені, але без перебору. Ось тут вона видала саме живописне фото, в той час як Samsung увійшов в кислотну палітру. А у цій сцені Motorola єдина, хто не засвітив рожеві ліхтарики. HDR відпрацював на відмінно. Забігаючи наперед скажу, в мене будуть питання до Edge 50 Pro в портретному режимі та при відеозйомці. Але якщо говорити саме про авторежим на основну камеру, повірте, смартфон вас не розчарує. Ну що ж, настав час розповісти про ультраширики. Їх характеристики суттєво різняться. По-перше, відразу помітно, наскільки кут на Samsung ширший. Чи є різниця в деталізації? Є, але не суттєво. Якщо кропати, то да, видно, що крихітному 8-мегапіксельному ультраширику Realme іноді не вистачає деталізації. І записувати відео в 4К він не здатний. Але загалом в усіх трьох смартфонах ультраширики – це цілком робочий інструмент, навіть для нічної зйомки. Ну і переходимо до портретного режиму. Ось зараз почнеться справжній розйоб. Є тут у нас один такий телефон, який в кожній рекламі прям кричить, що він створений саме для портретів. Але щоб так пафосно заявляти, просто втулити трьохкратний об'єктив недостатньо. Потрібно ще софт оптимізувати. Так от, до чого я веду? Справа в тому, що портретний режим у Realme не працює на неживих предметах. Це стосується як фото на телеоб'єктив, так і на основну камеру. Навіть тапнувши на манекен, телефон не може розпізнати контури та розмити фон. І я чомусь був переконаний, що навіть бюджетні смартфони давно вміють це робити, а уж майстер портретної зйомки, як заявляє реклама, тим паче. Так, завдяки великому сенсору можна помітити оптичне розмиття, але іноді хочеться ще більш відділити об'єкт зйомки від фону. І якщо ви думаєте, що як тільки хтось з'являється в кадрі, так відразу фон розмивається, то ні. Зі спини Realme не розпізнає людину, хоча для Motorola чи Samsung це взагалі не проблема. Навіть частини обличчя недостатньо, як на цьому ось прикладі. Потрібно лише дивитися в камеру або в бік камери. До речі, ви помітили, що деякі фото на Realme якісь занадто світлі? Ситуація наступна. Незалежно від об'єктиву і від того, чи спрацював портретний режим чи ні, але періодично Realme психує і максимально витягує тіні. Ліворуч фото зроблено в портретному режимі, а праворуч – звичайному. А ось приклад в портретному режимі з різницею в декілька секунд. Портретний режим спрацював і там, але таке враження, що ліворуч увімкнули якийсь величезний софтбокс, але ні, освітлення все те саме, просто Realme чомусь вирішив викрутити HDR на максимум. Так, іноді у Realme з першої спроби виходить вдалий кадр, але все одно не покидає враження, що китайці з тобою грають в лотерею. Ну, типу, може спрацює портретний режим, а може і ні. Може нормальна вийде фотка, а може і як бахнем HDR. Сподіваюсь, разом з оновленням до 15-го Android все це пофіксять.
Переходимо до Мотороли. Тут мене чекали сюрпризи відразу в інтерфейсі. Чомусь в портретному режимі не можна обрати співвідношення сторін 16:9, лише 4:3, хоча в звичайному режимі фото таких обмежень немає. Тому кожне фото мені довелось потім при монтажу додатково кадрувати. Другий сюрприз вже більш приємний. Це кількість фокусних відстаней в портретному режимі. Простими словами, це 1х, 1,5х, 2х і 3х. Щоправда, я не зовсім зрозумів, чому 3х це 85 мм, оскільки рідна фокусна відстань телеоб'єктиву становить 67. Але після Realme я вже не шукаю логіки в китайських смартфонах. Де логіка? Ще один приємний факт. Портретний режим у Motorola спрацьовує в будь-яких умовах, але за замовчуванням стоїть висока інтенсивність розмиття. Скажу так, Edge 50 Pro на середніх налаштуваннях блюрить так, як Samsung на максималці. Раптом що, інтенсивність боке можна змінити потім в галереї, але є нюанс. Ось, наприклад, я хочу, щоб будівля позаду не була настільки вже розмита. Зменшую і оп, пропадають ось ці стилізовані кульки боке, просто виходить якесь стандартне розмиття фону. Повертаєш повзунок на попередній рівень і ні, хлопче, вже пізно. Тому краще ставте інтенсивність на 20-30% і отримайте класні реалістичні фото. Окей, а що там з Samsung? По інтерфейсу і функціоналу нуль питань. Головний мінус – слабенький телеоб'єктив. Як тільки сонце зайшло за хмарку або, не дай Боже, за горизонт, все, посипались шуми. Портрети на основну камеру Samsung даються значно легше, спрацьовують навіть на неживих істотах. Єдине питання, а що трапилось тут з балансом білого? Ну і куди ж без селфі? Напевно, некоректно судити лише по одній фотці, але у нас немає вибору. Перше місце – Motorola. Найкраща деталізація, найбільш атмосферне фото, красиві бульбашки боке. Друге місце – Realme. Він трішки переборщив з жовтизною, жорстко відсік чубчик, але в цілому норм. Третє місце – Samsung. Переходимо до відео. На папері Samsung просто знищує конкурентів. Тут вам і 4К 60 FPS, і Slow Motion 960 кадрів на секунду. Все це завдяки процесору Snapdragon 888 з потужним графічним ядром. Але давайте почнемо з найпростішого сценарію – Full HD 30 FPS. Послідовність така сама, як і в фотопорівнянні. Ліворуч Motorola, по центру... Стоп. У Motorola що, немає стабілізації Full HD? Не може такого бути. Full HD, уявляєте? Виявляється, щоб картинка була плавною, потрібно натиснути ось цю піктограму з ладонькою. Я чомусь думав, що це активація якоїсь там ультрастабілізації, що урізає якість, але ні. Це must-have для запису будь-якого відео на Motorola. Тому не хвилюйтесь, стабілізація тут на достойному рівні. А при зйомці на телеоб'єктив Motorola взагалі видає найбільш плавну картинку, наче тримаєш Steadicam. Основне зауваження – занадто насичені та яскраві кольори. В Черкасах, звісно, є красиві місця, але вночі вони не так яскраво підсвічені, як це передає Motorola. А вдень телефон полюбляє фарбувати небо в яскраво-лазурний колір. І звук мені щось не дуже сподобався, він якийсь тихий, зашумодавлений. Ось, послухайте. Хоча припускаю, що я просто не розібрався в піктограмах інтерфейсу Motorola, як і у випадку зі стабілізацією. Зауважень до Realme побільше. По-перше, він не вміє записувати 4К відео ні на фронтальну камеру, ні на ультраширих. На основну камеру та телеоб'єктив можна, але без електронної стабілізації, лише оптична. В принципі, вона відпрацьовує не так вже й погано, в разі чого можна потім її покращити в безкоштовних відеоредакторах, але якщо ж для вас плавність картинки важливіша за деталізацію, краще знімайте в Full HD.
До речі, якщо ви думаєте, що по деталізації телеоб'єктив Realme принижує конкурентів, як він це робив в фотопорівнянні, то ні. Ось тут він взагалі по кольорам не вгадав. Можливо, тоді вночі великий сенсор розкриває свій потенціал. І знову ні. Samsung однозначно лідирує, коли мова заходить про зйомку на ультраширик. Тут і краща деталізація, і кут огляду найбільший. А ось фронтальна камера навпаки. Доводиться не просто тримати витягнуту руку, а прям хочеться позичити у когось селфі-палку. Якщо прям придиратися, є деякі питання по кольоропередачі, іноді хочеться докрутити контраст, але в цілому саме Samsung я би назвав лідером по відеозйомці. Можна 4К 60 FPS записувати, Slow Motion Full HD 240 кадрів на секунду, в той час як Motorola і Realme пропонують лише 120. Є навіть режим супер уповільненої зйомки 960 кадрів на секунду у форматі HD. Якби ще можна було б записувати слоумо на телеоб'єктив, як це вміє Realme, а не лише на основну камеру, то можливості для творчості взагалі були б безмежні. А ще Samsung – єдиний телефон у трійці з кінематографічним режимом, або, простіше кажучи, відео з розмиттям заднього фону. У Realme також є подібна функція, але давайте зробимо стоп-кадр і все стане ясно. Зверніть увагу на підлогу. Samsung намагається створювати карту глибини. Частина плитки в фокусі, далі йде плавний розфокус. В той час як Realme банально обводить людину і розмиває все навколо. Ну а в Motorola взагалі такого розділу немає. Проте у Motorola є різні творчі режими, як от, наприклад, зоряне небо, малювання світлом, довга витримка і так далі. А ще тільки у Motorola є функція макрозйомки на ультраширик, в той час як у Samsung і Realme ультраширик взагалі без автофокусу. Звісно, можна трішки відсунутись і зробити фото на основну камеру з кропом, але по деталізації Motorola взагалі поза конкуренцією. Давайте підіб'ємо підсумки. Realme 12 Pro Plus – це найкращий телеоб'єктив і саме натуральна, не спотворена шарпінгом картинка. Це специфічний камерафон з рядом недоліків та обмежень. Свою непопулярну думку про 12 Pro Plus та й загалом про модельний ряд Realme я висловлював в одному зі своїх попередніх відео. Посилання зараз з'явиться вгорі і продублюю в описі під відео. Galaxy S21 FE – це найкраще у цьому бюджеті можливості по відео, але в той же час найслабший зум. Хоча погодьтесь, навіть застарілий телеоб'єктив – це краще, ніж його відсутність. Motorola Edge 50 Pro не поклала на лопатки суперників в жодній з категорій, але в той же час і не була аутсайдером. Селфі, ширик, телеоб'єктив – основа. І який б режим ви не увімкнули, результат непоганий, а іноді навіть дуже і дуже непоганий. Так, цей смартфон зі своїми тараканами в системі, але вони не псують загальне враження. Більш того, якщо не знати характеристик, обирати чисто тактильно, саме Motorola – найприємніший смартфон в тріо. Здавалось би, лопата 6,7 дюймів, але за рахунок заокруглень і мінімальних рамок, в руці вона лежить зручніше, ніж 6,4-дюймовий Samsung. Цінник би Motorola трішки знизити, або хоча б випустити у продаж дешевшу конфігурацію, наприклад на 8256 замість 12512, і тоді це був би мій, як то кажуть, щирий рекомендаціон. Якось так. Я умисно назвав це відео найдотошнішим, хоча, звісно, я намагався створити його максимально динамічним та цікавим, навіть для тих, хто не планує змінювати смартфон найближчим часом. В Україні багато класних та харизматичних техноблогерів, які розповідають характеристики, які проводять синтетичні тести, які роблять заміри пульсації екрану. Але тест камери чомусь зводиться до 2-3 хвилин ходьби навколо будинку або просто взагалі фото з балкону. Це те саме, що оцінювати футбольну команду, дивлячись лише 5-хвилинну розминку безпосередньо перед матчем. Настав час це змінювати. Пора.
І я буду вдячний, якщо ви поділитеся враженнями від такого формату порівняння. Якщо десь на якійсь хвилині я помилився, ви не соромтесь, ви напишіть це в коментарях, я обов'язково перечитаю і візьму це до уваги. Та і взагалі, якщо у вас є питання стосовно смартфонів, які у мене були на огляді, ви напишіть це в коментарях, можливо, моя думка буде для когось і корисна.